ми знаходимося у міській лікарні номер 7. Саме тут у штабі дніпровських волонтерів готують подарунки, які потім відправлять на схід України. Що саме та як довго готували допомогу для дітей Донбасу, дізнаємось прямо зараз. Дніпровські волонтери їдуть на Донбас, щоб підбадьорити дітей, які бачать війну майже кожного дня. Настрій будуть підіймати подарунками та просто потрібними речами. Такі необхідні поїздки на схід України волонтери організовують ще з 2015 року. Долучаються до збору і прості мешканці Дніпра та області. Світлана – найактивніша у волонтерському союзі. Найчастіше вона і є організаторкою подібних акцій. Жінка ділиться, кожна поїздка особлива, адже дітки більш вразливі та патріотичні у порівнянні з дорослими. Емоції дітей, мабуть, це не передати словами. Це не передамо словами зовсім. Це, мабуть, теплі посмішки, теплі обійми, це радість зустрічі. Світлана показує ляльки-мотанки, які діти роблять власноруч та дарують на знак подяки. Вони захисниці, як в подорожі, так і є захисниці домів, їх роблять дітки, роблять їх вихователі. Ну і оцю куклу залишили нам, як її нам повернули, і вона так, як берег. А Борис теж волонтер. Розповідає, в дорозі його називають аптечкою, радіо та навіть навігатором. Позазвичай шлях у них важкий, а разом з ним – надійніше. З особливими емоціями чоловік згадує випадок з дівчинкою, яка заснула в нього прямо на руках. Знаєте, був случай, вивозили з одного прифронтового городка дітей безпризорників. І маленька дівчинка, наверное, лет 5. Она никому не шла. Вообще не могли ее в автобус посадить. То есть это была миссия, это было организовано. Ну, меня позвали, док, попробуй. Я, конечно, с детьми, скажем так, мягко скажем, не лажу. Но она пошла ко мне на руки. Мы с ней, не помню, о чем говорили. И ребенок всю дорогу проспал у меня под броником. Я боялся шелохнуться. Мне давали пить воду. Но дитя приїхало сюди, і так крепко, вона, говорять воспитателі, вони дуже давно не спали. Крім поїздки в Покровськ до діток, волонтери планують завітати і до військових в Пєски, аби передати допомогу, вітання та подарунки від дітей. Там для них заспіває та зіграє Андрій. Він теж у команді волонтерів. Виконує пісні здебільшого про кохання. Намагається не зачіпати тему війни, а навпаки підбадьорити та відволікти хлопців від військових дій. Їм треба давати якісь інші емоції. Тобто щось про кохання, може щось з нецензурної лексики, вибачте. Це дуже їм там заходить, і це емоційна розрядка, коли ну, бачиш очі, коли вони усміхнені, коли вони, якась у них радість є. Ну, це дуже надихає, ти розумієш, що ти живеш не просто так. Волонтери говорять, без підтримки 7-ї лікарні було б важче організувати подібні акції. Якщо хочете допомогти волонтерам та військовим, банківські реквізити на ваших екранах. Яна Степаненко, Тетяна Ісак, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».